Мас, яму. Давайте тепер пограємося безпосередньо в якісь молекули і спробуємо вирішувати задачі від зворотнього. Ну, тобто є якась молекула, треба спрогнозувати все для неї. Для неї. Для неї. Ілля, давай, допоможеш мені. Ти виграв у рандомайзер, так думаю. Тримай. Я програв. А ти от стат на малі. Це як оцетова кислота. Я кожен раз користуюсь, я забуваю, як малюється. Оцетова кислота. Це H3, CO, OH. Якось так, тільки перше правило таке малювання, що ми атоми в порядку сполучені. Якщо вже використовуєш таку формулу, то хоча б H3C, CO, OH. В порядку сполучення всі атоми, які... Ага. Так, добренько. Ну ми все ж таки будемо використовувати дещо інший підхід до малювання формул переважно, а саме оці всі фактично палички. Палички, тільки палички, і не зображати атоми карбону і протони, які зв'язані з атомами карбону. Тільки тепер це етиламацетат буде. Тобто оце у нас буде якийсь ацетат, треба домалювати фактично етильну групку. О, етил там буде. Ну, тільки все ж таки ви намагаєтеся малювати якось ось власне інформацію максимально зигзагоподібну. Тобто ось так. Етил ацетат. Етил ацетат. Добренько. Ну от фактично ось наша задачка буде полягати в тому, що треба власне з цим ацетатом буде зробити що? Як ви думаєте? Спрогнозувати, як виглядатимуть один H, МР спектр і, наприклад, мас спектр етилоацетату. Що ми можемо там буде побачити для нього? Правда? Давайте з чогось почнемо. З якогось одного. З масів. З чого хочеш почати? Треба з чогось почати, в будь-якому випадку. Давай мас-спектр, добре. Намалюй, власне, якусь там... Що у нас на мас-спектрі? По осі X, по осі Y? Та, не треба, я допоможу. Не треба там ні до яких записів. Ми фактично зараз тренуємося. По осі Y у нас інтенсивність. Просто абсолютна інтенсивність у відсотках. Літера І, кома, відсоток. Як одиниця виміру. Чудово. По осі Х, що у нас? Маса на заряд. Величина така, маса на заряд. Чудово. Там. Зет. Зет, так, так. Ну, маса, заряд, власне. Давайте, власне, якусь таку зет малювати, тому що, щоб нас не правильно зрозуміли. А то заходим. Зов крові. Давай, власне, тепер прогнозувати якусь фактичну масу спектра цієї молекули. Треба порахувати її молекулярну масу. Правда? Молекулярна маса, ну, зараз будемо всі інтуїтивно, навіть без якихось там значних малювалок і так далі. Там. Просто екстенсивно. 15 плюс 12 плюс 16. 28 плюс 15, 30. А? Це по О 44. Так, давай по порядочку. Значить, 15, 12 плюс 16. 27 плюс. А? 32. 15 плюс 12 це 27. Це аж 3, 15. Так, так. Плюс 12, 27. 27 плюс 16. Плюс 32 це буде скільки? 59, правильно? Плюс 15, плюс 14, плюс 15. 79. Плюс 14, плюс 15. Так, 29. 88. Добре. Тобто, давай зараз уявимо собі, що ми працюємо в межах якого методу? А? Ну, нехай буде LC-MS. В LC-MS
так, людина хроматограма, ми маємо метод іонізації якої? Хімічна. Хімічна іонізація, тобто ми завжди будемо мати протоновані форми, плюс натрій, плюс аміачок, щось таке. Давай, власне, уявімо собі, що у нас буде протонована форма цієї молекули, який пік ми побачимо. Тут є чому протонуватися взагалі, якщо так уявити? Ну, от з хімічної точки зору, є чому протонуватися? Та, будь ласка, ось, власне, є пара електронів. Хімічно, насправді, от якщо уявити, що ми до етилстату додаємо просто кислоту, то буде протонуватися який атом оксигену? Карбонільні ось ці. Тобто ми цілком можемо намалювати собі дієздатну, фактично, його живу протоновану форму. І звідси, насправді, у нас буде запускатися дуже важливий механізм нуклеофільної атаки по цьому карбонільному атому в кислих умовах. Добренько. Тобто протонована форма у нас 88 плюс 1, 89 буде десь якийсь пік. Як він називається у нас буде? Як цей пік називається? 89. Мол-пік. Як він у нас позначається? Ну, це фактично у нас буде дійсно якась тут паличка. Так, це у нас буде мол-пік. І він позначається як m плюс h або m плюс 1 плюс. Або, ну, як подобається. Мені особисто в квадратних дужечках подобається писати m плюс h. Окей, що ми ще можемо побачити в цій молекулі? Які фрагментації ми можемо побачити? Давайте згадувати, які є шляхи фрагментації таких молекул. Може це відбути етиловий спирт? От давайте просто перше правило. Якщо в молекулі, наприклад, в спиртах якихось, вони люблять фрагментуватися відчепленням води, ОФА. H2O. Мінус H2O. Так. Наприклад, аміни люблять мінус NH3. Або якийсь литкий амін інший. Так, наприклад, там метиламін можуть відвалити. Так. Спирти, сказали, етери. Спирт можуть відвалити метанол в даному випадку. Тобто молекули полюбляють викидати щось легеньке-маленьке. Так, карбонові кислоти, зокрема, можуть викидати що? Це воду, CO2. Воду, CO2. Якісь маленькі, простенькі молекули. H2O, NH3, H2S, PH3, CO2, SO2 і так далі. Отакі от маленькі, маленькі, простенькі молекулки, до яких ви звертаєте. Чудово. Що ще? Естер – це взагалом функціональна група? Ну, взагалом так, це функціональна група. Вона має свою реакційну здатність, як наслідок ця реакційна здатність, вона ще ті зв'язки можуть рватися, можуть утворюватися. Давайте поговоримо про фрагментацію в мас-спектрометрі, які зв'язки принципово тут можуть порватися доволі легко. Може порватися там, де... Який зв'язочок в цій молекулі є найслабшим? Естерний. Естерний це який? Осей? Осей? Давайте подумаємо, якого зв'язочку найбільша довжина? Ну, от який є реально найслабшим. Давайте так. Це це. Зараз буду. Ось це зв'язочок і це зв'язочок. Як ви думаєте, вони є найслабшими? Ні. Вони доволі там собі міцно сидять. Поговоримо про зв'язочки СО, про ці два. Ну і про цей, фактично, третій СО. Давайте почнемо з цього третього СО. Як? Ну, подвійний зв'язок, він короткий, так, і він, як наслідок, є доволі таким міцним, дерзкий. Ну, він доволі міцний тут, він собі міцно сидить. Водночас, ось, залишається, у нас два оці зв'язочки, треба уявити собі, який з них буде найслабшим. Загалом вони обидва будуть найслабшими, але один з них все ж таки буде дещо більш слабким. А інший буде більш сильним. Як ви думаєте, який ефект тут у нас є? Ну, давайте візьмемо, просто зробимо якийсь такий легенький перерозподіл вже електронних установ. Ми трохи далі, власне, ще це розглянемо, але просто скинемо пару електронів всього по тому зв'язочку, а це оксиген. Що в нас буде? Говори, будь ласка. Там є начебто якийсь цих зв'язків стане. Ну, ми
тільки ось цю пару перекидемо на одного сина. Ну, фактично кратність тепер з двох зменшується до одного, пара перейшла сюди на оксиген. У оксигену тепер дві неподілені пари, а три неподілені пари, які він має заряд. Це ні, все нормально. О мінус. Ну це ж так, ну все нормально. Це буде три пари електронів. Неподілені, все нормально. Це ж як фактично гідроксил. Мінус. Справно? І тут буде плюс. Бачите, до чого це призводить? Тут локалізується плюс. Як наслідок, цей зв'язочок CO стає слабшим. Там, де ще менше електронної густини, він стає слабшим. Як наслідок, ми його в мас-спектрометрі будемо доволі легко рвати. Що у нас утворюється? Ми просто розриваємо фактично цей зв'язочок. Тобто. Я думаю, що у нас. Ну давай так. Давай подумаємо. Тепер, власне, от тут з цієї сторони. Угу. Хоча в цілому можна повернути. От давай подивимося на і ви теж подивіться, власне, на оцю резонансну структуру. Так. У нас тут на атомі карбону плюс, і тепер нам треба порвати цей зв'язок. Ну, фактично, що ми тут можемо зробити, як ми розриваємо цей зв'язок, просто з логічних міркувань. Ми можемо порвати його якось, наприклад, гетеролітично, тобто одна пара вона залишається повністю якогось одного з атомів, які утворювали зв'язок, і ми можемо залишити у оксигена або у карбону. У кого? У карбону залишимо мінус? А, ні. Ну, оцю пару, яка тут зараз сидить, ми залишимо у карбону чи в оксигені? Оксигена чому? Більше електронегатив. Все. Фактично ми зараз робимо розрив цього зв'язочку. Як наслідок тут у нас утворюється О плюс, а тут О мінус. Це жива історія. Ацилієвий карбокатіон. Живий він чи ні? Давайте так, давайте голосувати. Хто вважає, що він не живий? Хто вважає, що він живий? Піднімайте ручки. Живий в плані може існувати? Так. Давайте ще раз. Хто вважає, що він не живий? Так що, да чи ні? Давай, треба визначитися. Тобто ви вважаєте, що він має право на існування, так? Так. Це абсолютно правильна відповідь. Він абсолютно живий і має право на існування. Чому? Таке буде часто. Ще довго буде часто. Ну от є пара електронів. Є плюс. Що може зробити оця неподілена пара електронів, і це плюс, який знаходиться. Вона компенсує плюс, на оксигені виникне мінус, його атакує протон. Ну, насправді там нічого не виникатиме, тут просто вона переходить сюди, яка у нас буде як наслідок резонансна форма. У нас був подвійний зв'язок, і тепер ми на цей подвійний зв'язок ще накидаємо електрон. Вони потрійні вже. Потрійні? А, реально. То? Так, так. Ну тільки ми пам'ятаємо з геометрії, що одинарні зв'язочки в молекулах. Тетраедр, подвійні зв'язочки, площина, потрійні, лінійні. Лінійні. Ну і як наслідок у нас система була позитивно заряджена, і ми маємо залишити десь цей плюс, правда? Що ні, на тому можливо. Так. О плюс. Огонь. Це резонансно стабілізований ацилієвий карбокатіон. Це H3, CO плюс. Маса 28 плюс 15, 43. Буде здоровезний пік 43. Навіть основний пік, я би сказав. Ну, тільки якось там написати більше, так би мовити. Не жалію дошку, вона все витримає. Окей, ну якось підписати, що це фактично у нас буде, ну, може так.
це ж 3. ЦО плюс, якось так підписати його. Добре. Ну тільки оце ЦО, до речі, прийнято брати у дужечки. Коли берете в дужечки, це означає, що там подвійний зв'язочок. Ну або якийсь просто кратний зв'язочок. Окей, окей. Так, топленько. Що ще? Давайте ще якийсь шлях фрагментації. До речі, от на LCMS, яка вірогідність побачити саме тільки от мол пік тут? Висока чи низька? Середня. Чудово, легко протонується. Легко протонується і доволі нормально жива тут стабільна форма, так що в цілому можна його побачити доволі легко. Добре. Що ще? Ми порвали тільки один зв'язочок. Що ще можна зробити? Але як це відбувається? Не просто так. Давайте допоможу. Абсолютно правильно. Перегрупування маклафорті. Для цього треба протону гамма положення. Альфа, бета, гамма положення. Як відбувається маклафорті? Шестиланковий перехідний стан. Що таке перехідний стан, ми сьогодні поговоримо. Ну, треба фактично цей зв'язок порвати, електрони з цього зв'язку кинути сюди, ну і якось продовжити цю всю історію. Ну, якщо цей сюди, тут вже кратність завелика, то треба якось зміщувати цей зв'язок сюди. І не пару, а ось саме зв'язочок. Зі зв'язку на зв'язок, зі зв'язку на зв'язок. Так. І до чого це приведе? Давай тепер подивись уважненько, власне, де зв'язки розірвалися, де вони утворилися. Я так розумію, що... Так, це розривається. Ну дивись, електрони з нього, вони фактично тут вже більше не існують. Як наслідок оцей карбон і цей протон, вони не сполучені. Ну, логічно. Ось цей, напевно. Ну, а десь просто кратність збільшується тепер, правда? Ну, от ще зменшується, а десь збільшується. Ну, тут зменшується. А тут збільшується. Все чудово малює. Так. До речі, для вас не буде мого враження, тому що він четвертий курс настільки загнав, що він же ж виставив... Не чули історію про четвертий курс на цій сесії? Що він майже всьому курсу виставив типу трійки там якісь, і взагалі якісь недопуски, трійки там взагалі майже всьому курсу. І там були скандали, інтриги, розслідування з деканатом, там перездачі якісь, там перемовини, там деканат домовлявся з Давидовим, Давидов домовлявся з деканатом. Всі одне одного так замахали, що ступінь ненависті там була просто зашкальна. Він такий, ні? Тільки дивись, ти ж бачиш, що ти утворив зв'язок OH, правда? Ось. Ти ж електрони з цього змістив сюди. Просто. Ну, власне, треба намалювати зв'язочок. Так. Тут нічого не треба, а тут що? Кратність збільшується. Наслідок. Алкен. От все, що, власне, містить два карбони на якихось там естерних, амідних фрагментах, карбоматних фрагментах і так далі, де є гамма-протон, це вже натяк на те, що воно випльовуватиме алкен і утворюється що? Карбонова кислота, яка так само буде протонуватися, власне. І буде молекулярна маса, яка? 15 + 28 + 17. 60. Буде пік 60 ще. Ну, десь, власне, посередині тут приблизно. Ні, я розумію, я сам. По інтенсивності, ну так, що плюс-мінус так само. 61. Ой, так, 61. Автономна форма, все то правильно, молодці. Ну, якось так. От, власне, таке, що найбільш типове. Далі, насправді, можуть руватися все ж таки при значній іонізації ці зв'язочки, і ми будемо спостерігати, що метил 15, тут буде десь пік, власне. Етил цілком може бути 29. Теж, власне, якийсь напік може, власне, бути 29.
Ось такі шляхи фрагментації, вони теж є типово. Там ще є різні гомологічні фрагментації, та, але то такі. Тобто це те, що ви фактично шукатимете для такої молекули. Огонь? Питання є? Так, з приводу першої стадії, там де ми отримали акцин, ну. А от що відбудеться з тою залишковою? Вона в альдегід перейде? Оця О мінус? Так. Да. Ну наразі це собі просто живий аніон, насправді. А, і він просто... Ну, воно може допротонуватися насправді, так. Можемо побачити етанол, наприклад, там протонований на спектрі також. Ну, пам'ятаємо, що на мас-спектрах ми завжди бачимо що? Заряджені частинки. Просто нейтральна молекула є незаряджена. Оце ми не побачимо. Можемо побачити, що там протоновану форму. Якось так. Ще є питання? Ні? Добре. Хто наступний на ямер? Ярослав. Давай, по порядку. У тебе навіть була, так би мовити, можливість дещо подумати про це. Ями. Давай намалюємо шкалу ямру. Шкала ями. Яка у нас така стандартна робоча зона для ЄМР? 0-10. Ну, насправді так. Ну, нехай буде тут десятка у нас. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Огонь! Якось 6 загадково вийшло. Тепер менш загадково. Я ж така петлюка, що я от, власне, коли будуть в нас різні реакції, там, зокрема, нуклеофільного заміщення біля цінного атома карбону, я даватиму задачі вже по спектру, наприклад, що утворилося щось таке. Зрозуміти, що утворилося. Так. Добрий день. Вітаю в клубі, тут буде весело, або не дуже. Так. Власне, я на це і натякав. А? Це не цікаво. Давайте, власне, з чогось починати. Давайте так, які у нас є основні параметри спектрів ЄМР? Нагадую. Інтегральна інтенсивність. Хімічний СУФ. І форма сигналу. Форма сигналу, яка враховує дійсно мультиплетні сигнали та його ширину. Абсолютно правильно. Молодці. Давайте з чогось почнемо. От у нас є три параметри. Давай, власне, їх запишемо і якось спробуємо виконати з тобою. Давай почнемо з чого? Ну, нехай буде хімсуф, так? Хімсуф, далі що у нас було, нагадуєте? Інтегральна інтенсивність. Потім форма. І форма. Окей. Обирай будь-який. Давай, можна так. Тикнути пальцем кудись. Інтегральна інтенсивність. Ні, не прикольно. Давай, власне, почнемо з чогось типу хімічного суву. Я не вгадав. Давай почнемо з хімічного суву. Ми працюємо в спектрах 1HMR, тобто ми шукаємо всі ядра. 1HMR, який є в цій молекулі. Треба намалювати ядро 1H для початку, якщо, очевидно, це на перших парах буде складно, тому ні в чому собі не відмовляй, намалюй всі ядра 1H. Всі гідроген? Тук-тук-тук. Тепер ми робимо від зворотнього, це я вам казав, типу, намалюйте протони на карбонах, а тепер ми їх малюємо. Я, здається, навіть обіцяв, що одного дня так і буде. Ну, тепер якось їх назви, типу HA, HB, HC, для того, щоб розділити хімічно та, як наслідок, магнітно нееквівалентні ядра 1H. HA, HA, HA. Давай. Хоби. Так, супер. Давай почнемо з чогось. З чого? У нас є зв'язані спінові системи і ізольовані спінові системи. Ізольовані — це фактично ті, які, зокрема, де більшого більшості молекул не містять, більшості органічних молекул не містять нічого на міцинальній відстані. Раз, два, три зв'язочки. Не містять протонів. Зокрема. Яка у нас групка не містить фактично міцинальних партнерів? Це
Ха-ха-ха. Правильно. От у нас є власне три ха-ха-ха. Якось їх треба подумати, що може бути з хімічним соловом таких протонів HA. Згадуємо стандартну шкалу. Тут у нас все дуже таке алканове, правда? Десь між 1 і 2. Ну, тобто ми зараз будемо працювати в області, фактично відштовхуватися від цієї в кореляційній діаграмі, так? Але потім ми будемо додавати певні інкременти того, що у нас є у замісниках. Давайте, власне, згадаємо. От у нас є від 1 до 2, це протони, які зв'язані з аспетогібридизованим атомом карбону. І там у нас є перша, це ступені заміщення залежність, правда? Тому що тут в цій шкалі у нас буде фактично розділ 1 і 2, 1 і 5, 1 і 8 для CH3, CH2, CH для монозаміщеного карбону, дизаміщеного і тризаміщеного карбону. Які у нас тут є по заміщенню карбону? У нас є фактично первинний, ну і фактично вторинний. Супер. Тобто ми зараз будемо для цих CH3 груп використовувати значення стартове 1 і 2, для метиленової ланочки фактично значення 1 і 5. Це наш буде старт. Ну, почнемо з ха-ха-ха. Беремо значення яке? Значення? Так. Беремо значення 1 і 2, і поряд у нас є що? Акцепторна група, яка саме? Ну, фактично, найбільш визначальним є оцей подвійний зв'язок. Подвійний зв'язочок у нас додає скільки у значенні хімічного сувою, як частотну характеристику спектру фімери? Один. Тобто ми беремо це значення 1 і 2 плюс 1. І очікуємо, що у нас буде якийсь сигнал, призначення якого? Тобто 1 і 2 від цього. Так, ну тобто фактично ми розглядаємо ці протони, вони всі три однакові. Базовий хімічний суп 1 і 2, плюс одиничка за рахунок наявності цієї групи. Ми очікуємо значення хімічного супу 2 і 2. Ну от власне намалюю якийсь пік при 2 і 2. Це ізольована спінова система, як наслідок її мультиплетність, тобто форма сигналу буде якою? Синглет. Вона не проявляє ніякої спінспінної взаємодії з іншими партнерами. Тобто, ну тільки це буде вже не як на мас-спектрах, просто якась собі пряма. Це у нас буде лоренціана, тобто вона у нас буде все ж таки якась ось така. Якось згорем пополам, але намалювали. Ну тепер навіть красивіше. Ну і пік тут можна, власне, представити, що буде дійсно дасть приблизно 2 і 2. МЧ це що? МЧ. Так, добре, що він молодий чоловік. Окей, так, добре, далі. Обирай будь-яку. Чи? Ну, давай почнемо з іншої CH3 групи також. Вона у нас стартова 1 і 2. Поряд є щось дуже акцепторне? З цими протонами. Давай, три путничок. Ні, в квадраті. Ні, немає. Тому ми в цілому беремо це приблизне значення 1 і 2 і його використовуємо для розуміння того, якого, що у нас буде сигнал десь тут, правда? Ну так. Угу. Окей. Ну, тільки зараз ми поговоримо про його форму. Давай, допоки що ми поставимо. Тепер у них тут є, власне, спінова система. Тобто зараз ми просто позначаємо, що тут у нас буде якийсь пік. Окей. Ну і залишилась фактично HB-група. Метиленова ланочка 1,5. 1,2 плюс, власне, що? Плюс оксиген. Це просто 2, але оксиген поряд з електронно-рецепторною групою. Сумарно плюс скільки? 2,5. Ми отримаємо, фактично, очікуємо побачити цю металену ланочку з хімічним совом при 4. Тобто у нас тут залишається, отут буде ще якийсь пік нашої групки CH2. Можна навіть сказати, що це у нас буде протони HB, правда? HB, оце у нас були протони HA, це у нас були протони, будуть протони HC. Супер. Тепер поговоримо про мультиплетність. У нас наразі є тепер, власне, спінова система А3
х2. Так? Ну, тобто А3, х2. 3 ядра магнітно-еквівалентні однієї групи, 2 ядра магнітно-еквівалентні іншої групи. Тобто в нас сумарно ось маємо ось таке. Треба спрогнозувати, як буде виглядати мультиплетність цих сигналів. З фото. Ну, давай, власне, розбиратися. Давай почнемо з когось одного. HC чи HB? HC. Тобто ці всі три протони, вони фактично відчуватимуть спінові стани своїх сусідів. Тобто HB. Так? Вони будуть або обидва ці спіни по полю. Так? Це у нас буде перший стан, давай, дещо нижче. Або по полю. Один, наприклад, це буде по полю, інший проти поля. Або навпаки, правда? І обидва проти поля. Тобто вірогідність просто знайти оці ядра в таких спінових станах. Простіше згадати формулу, яка у нас працює абсолютно ідеально для всіх ядер зі спіном 1 другої, зокрема 1H. Формула мультиплетності дорівнює N плюс 1. Та N – це кількість ядер сусідньої групи, на яких відбувається спінспінове розщеплення. Правда? Тобто у нас всього є два ядра, як наслідок три спінові стани. З вірогідністю, як побачити, 1 до 2 до 1. Тобто, мультиплетність сигналів HC буде дорівнювати кількості ядер яких? HB плюс 1. 2 плюс 1 – мультиплетність 3. 1 до 2 до 1. Як задати, як у нас малюється мультиплетність за трикутником Паскаля, правда? 1. Далі ми пам'ятаємо, що трикутник Паскаля просто по граням завжди малюються одинички. Фактично вони будуть сумою. 1, 1, 1, 1. Далі ми малюємо ту цифру як суму попередніх групів. Що там буде? 2. 3, 4, 6, 4, 1. Так, це фактично біномчик Ньютона і його коефіцієнти, насправді. Це у нас буде синглет, це у нас буде дублет, це у нас буде триплет, це у нас буде квартет, це у нас буде квінтет. Ну от, ми маємо справу з тим, що має відносну інтенсивність компонентів 1 до 2 до 1, це у нас буде триплет. Тому наша задача на місці HC, ось тут, намалювати тепер триплет. Він буде коротший, правда? Тому що тепер тут у нас одна компонента мультиплету, а там у нас з'являється три компоненти. Тобто фактично ми точно таку ж інтенсивність маємо тепер розбити якось на три частини. Ну фактично оцю всю висоту якось поділити на 4, як наслідок у нас буде що? Один. Ось таке. Ось такий триплетик з відносною інтенсивністю компонентів 1 до 2 до 1. Ну тепер на тобі HB, а я нічого не підсказую. Ну тут буде 4, виходить, що значить буде квартет. Абсолютно правильно, молодець. Квартет. Квартет з відносною інтенсивністю компонентів якої? Так? Десь. Ну, тільки ж враховую, що ми тепер про хімічний суд поговорили, про форму сигналів загалом теж поговорили, залишилася інтегральна інтенсивність. Тут інтегрування оцієї кривої, так, ну якось так тут зараз позначити. Воно так отак спромальовується, так? Так. І оцієї кривої, тобто фактично воно тут буде однакові за своїм розміром оці от інтегральчики. Тобто тут у нас буде якийсь ось такий інтеграл, тут у нас буде такий самий інтеграл, тому що тут у нас відносна кількість протонів яка? Три, а тут має бути 2. Тобто інтеграл він буде коротшим. Він буде фактично наскільки? На 33% менше. Ну і як наслідок цей сигналчик у нас буде квартетик. Теж буде загалом на 33% менше? Ну просто так він буде якийсь менш інтенсивний, просто з абсолютною інтенсивністю. Якась ось така у нас буде картинка. Тобто, якщо насправді тепер якось просто збільшити оцю от область, зробити отаку от, власне, вирізати її і збільшити окремо, то ми очікуємо побачити якусь ось таку картинку.
Якщо взяти такий от розріз, типу від 1 до 5. 5, 4, 3, 2, 1. То ми ось що очікували? Десь біля четвірки. Квартети з відносною інтенсивністю 1 до 3, до 3, до 1. Квартет за хімічну силу там приблизно 4. Далі ми бачимо, що у нас буде синглет. Такий високоінтенсивний. Так, синглет. Це у нас буде протони, до речі, HB. Це у нас буде протони HA. І тепер у нас залишилося що? HC десь буде фактично ось такий триплет. Один до двох до одного. Триплет – це у нас буде протони HC. Можна ще побачити описання такого спектру. Уявімо собі, що це у нас буде спектр, знятий в... Молодці, в хлороформі. А які у нас прилади є, хто пам'ятає? По робочій частоті. 600... 400, 500 та 600. Ну, найбільш така робоча лошадка – це 500. Ну, от, власне, можна побачити також описання цього спектру. Приблизно. Один аж... Вибачте, не зручу так зараз трохи. Давайте, власне, десь будемо говорити. О, я знаю, де ми ж вже все розібралися, правда? Ну, от, власне, навіть. Аж... А, навіть залишилося літерально. Можна в статтях, зокрема. Ну і вам все знадобиться теж відносно незабаром побачити описання цього спектру. Один HMR, далі зазначається робоча частота приладу. Ми сказали, що ми знімали спектр на 500 МГц, правда? Далі розчинник. Який розчинник? Це дехлортрид, дейтерохлороформ, правда? За хімічним сумом 7,27. Ну або 7,26, то деталі. Далі ставиться двокрапка і літера дельта. Що таке дельта? Хімічний сум. Абсолютно правильно, це хімічний сум. Це от ця шкала. Дельта шкала. Значення в хімічному суму. І ми перераховуємо тепер всі сигнали. Від слабкого поля до сильного поля. Зліва направо. Як пишемо, так і... Перший сигнал у нас буде десь там при 4,0 мільйонних часток. Це у нас буде квартет. Літера Q. Далі кома. Там буде значення, фактично, константа з кисневою взаємодією, тому що розділяється якась мультиплетність. Нагадайте, будь ласка, хто пам'ятає? Ну, це, звісно, вже жорстке питання для вас, але нехай буде. Яке приблизно значення константи з кисневою взаємодією у нас для алканів? Який діапазон? Там оця крива Карплуса, якісь там оці, фактично, проекції Ньюмана, щось воно там крутиться, вертиться на тому, на чому треба. Назбезка. Від 6 до 8 Гц. Отака от, отакий квартет і триплет від етильної групи, здебільшого, які у нас спостерігаються в органічних молекулах, воно там десь, власне, 7,5 Гц і буде. Це ж фактично константа з письмінного взаємодії, це відстань між цими двома компонентами. Будь-якими. І цією, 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 і цією, цією. Вони попарно однакові. Пам'ятаю. Так? Ну, от фактично це у нас буде 7,5 Гц. І далі зазначається що? Відносна кількість протонів в цій групі. 2H. Тепер тобі задача дописати далі, що у вас спостерігається. Чи на всіх інших? Так, так, так. Спробую навіть знайти просто спектр 1H DMR для етилоацетату, просто щоб вам показати, наскільки доволі непогано, особливо на простих молекулах, та й взагалі. Це
триплеф. Триаж, триплеф, триаж. Але коли вона з'являється мультиплетність, ми маємо завжди зазначати що? Константу співспільної взаємодії. Там всюди сніги. Константи співспільної взаємодії попарно однакові. Тобто два сусідні ядра, якщо вони проявляють співспільну взаємодію. Якщо оце, давайте так, право, ліве, право, ліве. Право щепиться на лівому з певною константою. Це означає, що ліве щепиться на правому з тою ж константою співспільної взаємодії. Вони попарно однакові. Тобто тут також, власне, буде 7,5 Гц. J. Можна ще написати, що це J3. Тобто біцинальна константа співспільної взаємодії. 7,5 Гц. І що залишилося? Триаж. Зазвичай ви не будете бачити цю трієчку, тому що за замовчування це вважається, що типу це або 3. Ну, а інколи все ж таки зазначають. Буває і таке. Буває і таке. Ну, от, власне, зараз хотів би просто показати, наскільки ми, так би мовити, чітко вгадали. Порівняти. І порівняти реальний спектр. Нет сигналу, нічого собі. А як так сталося? Нічого не відбувається, так? Ні. Прикро. Дуже прикро. Що ж, доведеться імпровізувати. Власне, реальний спектр етилоацетату, бачите, що фактично триплет, синглет, квартет. Так? І що бачимо по хімічним сувам? Так, 4 і 2. Ну, у нас там, ну, 4 і 1, точніше. У нас було 4 і 0 за кореляційною діаграмою, без питань. 2 і 0, у нас було 2 і 2. Ну, відносно непогано, але все ж таки спрацювало. Ну, і, власне, тут доволі чітко попали. 1 і 2, так воно і є. Тобто реальний спектр за такими передбачуваннями, він доволі непогано відповідає тому, що ми зробили фактично за такими кореляційними діаграмами. Що ще можна зробити фактично для полегшення собі життя? Це зайти в Chemdraw. Зайти в Chemdraw, сідай. Зайти в Chemdraw, намалювати етилоацетат. Дивіться. Ось, власне, зайти в Chemdraw, намалювати етилоацетат. Зараз підійдемо. Зараз я, зараз підійдемо. Це нам не завадить. Ну, от, власне, малюєте собі етилоацетат. Так, ну і, власне, тепер structure. І тут, власне, є певні додаткові свістоперділки. Зокрема, можна натиснути, щоб він передбачив вам один HMR-спектр. Так, він доволі непогано, особливо для таких відносно простих молекул, прогнозує, власне, спектри зі значеннями хімічних сувів і мультиплетностями. Доволі непогано він працює. І бачите, що фактично він був і навчений, насправді, на таких доволі простеньких прикладах. Ну і тут воно доволі непогано корелює. Тут, бачите, він фактично розраховує так само, як ми рахували. Тут він буде 2,2, тут буде 1,3, тут буде 4,1. В цілому, в межах похибки до 1,2 мільйонних часток працює абсолютно нормально. От. А більш детально потім, власне, коли розглянемо Местранова, він генерує значно краще, він враховує вже, наприклад, такі атоми, як флуор, фосфор і так далі. Доволі непогано це працює.